На трасі Київ-Чопель квітували сніговий затор у майже 30 кілометрів. Машини на ділянці між містами Броди та Бурськ простояли більше ніж добу. Аби розчистити трасу, працювали понад 200 одиниць техніки. Із снігових заметів рятувальники витягли вночі майже 600 авто, а також понад 40 автобусів. Усі люди доставлені додому. Поки що інформації про звернення громадян до медиків з приводу переохолодження та обмороження немає. Це за інформацією Львівського обласного управління МНС. Снігоочисні машини на трасі працюють і далі. Рух вантажного транспорту сьогодні будуть поступово відновлювати. Натомість очевидці переконують, техніки на проблемній зоні було обмаль, працювали комунальники дуже повільно і допомоги заручникам погоди практично не надавали.